На Буковині знову викрили нарколабораторію. Працівники Сокирянського відділення поліції під час проведення розшукових заходів виявили вдома у 33-річного жителя Новодністровська наркотики та знаряддя для їх вживання. Чоловік вдома вирощував наркотичні рослини та переробляв їх в готову продукцію. Поліцейські вилучили 50 грам марихуани, таку ж кількість амфетаміну та різноманітне знаряддя для вживання наркотичних речовин. Також у підлозі балкону на першому поверсі і в підвальному приміщенні правоохоронці знайшли рослину конопель, які власник оселі вирощував та зберігав. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження, наразі тривають слідчі дії.